Різав болгаркою та трущив дрилем. Так створювалося нове мистецтво у миті розпачу митця Олексія Саї. Хмельницькому глядачеві презентували металеві картини, які раніше виглядали геть не так. Ситуація на Сході та Майдані внесла корективи у творчий шлях Олексія. Я дивився на пейзажі у картах Google, як вони змінювалися у зоні бойових дій. Ну і просто поробив такі роботи. Я не планував їх взагалі до виставок, це вже потім інші люди приходили і казали, що треба показувати. За безліч дірок ховаються бухгалтерські програми. Зроблено в бухгалтерській програмі, тобто все для адміністраторів, мовою адміністраторів, такий собі живопис, зрозумілий тим, хто спілкується з цим світом цифр, абстрактним, нереальним. Скульптурна серія «Дими» виготовлена з алюмінію. Вона зустрічає відвідувачів і проводжає до зали. Вони вироблені за образом, який закарбувався у пам'яті митця – зірваної димової шашки. Життя не складається з комфорту, життя не складається тільки з моментів щастя, тому що дійсно якийсь певний культ комфорту і такого кайфу складається останнім часом взагалі на планеті Земля. При тому, що планета Земля, вона взагалі існує на цьому балансі. Проблеми, їх вирішення, добро, зло, перемога, можливо, десь якийсь програш. Вже у підвалі музею на всіх чекає інтерактивне дзеркало, але себе у ньому побачити неможливо. Тут є сенсор Kinect, і він розпознає тіло людини як скелет. І коли він бачить людину, він починає записувати відео. Кілька секунд? Ні, він записує аж до того моменту, як людина вийде з поля зору. Ось. І потім це відео буде повторюватися. І коли наступна людина заходить, він бачить її, включає попереднє відео і записує нашого глядача. Відеотрансляція руйнує стереотипи та провокує бачити людей навколо себе. Жарт, що ти коли підходиш до дзеркала, ти сподіваєшся побачити себе, а тут ти бачиш когось іншого. А він теж думав, що він побачить себе. І це якби ссилається на іншу людину, котра була там саме, де й ти зараз. Оксана Медведєва, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.